Дивлячись на те, що сталося за цілий рік після 20 лютого минулого року, ти попадаєш під осколки якихось таких поранених людей, які кажуть, що не треба було це робити, що все добре було. І дивуєшся завжди, чому люди воюють. І аналізуєш, хто воює, з ким воює. І мені щось здається, що взагалі війна завжди йде між ницем і високим. Між тими, хто керує ницями, і високим. Між тими, хто маніпулює тими, хто керує ницями, і високим. І тому мені здається, що наше завдання – це треба тримати оцю висоту. Треба відвоювати її, відвоювати навколо неї плацдарм, не здаватися і бути увіреними в тому, що ми правильно діємо, і вірити в гарне і світле майбутнє. Слава Україні! Героям слава! Саша. Слава Україні! Героям слава! Ну, я важко щось сказати, але боротьба тримає, важка боротьба, кривава. Ніхто не скаже, коли вона закінчиться. Треба тримати міцну зброю в руках. Треба мати впевненість в тому, що тебе чекають вдома, і бути впевненим в перемозі. А вона буде обов'язково до нами. Дякую. Слава Україні! Героям слава! Год назад были очень трагические события. Мы все смотрели в это время непрерывно по ночам, следили за этими событиями. Мне очень было стыдно, меня мучила совесть, что я был не там. Я очень мучился. И я себе облегчил жизнь. Я достал все-таки военкомат, меня взяли в армию. Хотя я 20 лет работал на химии, я не очень нужен был в этой армии. Но я нашел свое место. Сейчас где-то я защищаю, чтобы враг не прошел дальше. К счастью, меня действительно что-то бережет. Я жив, здоров, хотя мы на передовой, что-то нас бережет. Мы живы, и мы готовы там стоять. Долго стоять, сколько нужно. Мы все-таки победим. Слава Украине! Слава!